Петро одягає спеціальну маску бджоляра і збирається оглядати вулик. Іде медонос. Розвиття, бачите, навіть на передостанній рамці. А мед запечатаний, от він запечатаний. От це говорить про те, що зрілий. Чоловік розповідає, займається бджолярством близько 20 років. До повномасштабного вторгнення мав 12 вуликів, зараз 8. Цього року, каже чоловік, поля біля села залишились незасіяними. І це впливає на кількість меду та його якість. Колхози, совхози не обробляли поля, скільки полей непаханих залишилось, скільки не засіяно. Ми завжди сподіваємося на експортцет. Это очень хороший медонос. Если экспортцвет цветет, репа это цветет. Что-то принесут. Лед хороший. По пчелам, видите, как движение какое интенсивное. Это хороший лед. Значит, идет взяток. Цьогоріч на мед чоловік ще не викачував, проте сподівається отримати близько 200 літрів, 20 з яких треба залишити для бджіл на зиму. Минулі роки збирав більше 300 літрів. Як воно вважається? Якщо хоч відро з улья меда выкачал, это уже хорошо. Если запечатанная рамка, это мед зрелый, они его уже полностью приготовили на зиму. Близькість до лінії розмежування та обстріли села на бджолах не відображаються, каже бджоляр. Та наразі почався період обробки полів хімікатами, каже заступниця директора департаменту агропромислового комплексу і земельних ресурсів Олена Рибакова. Радить бджолярам бути особливо обачними. Завжди поставало питання взаємодії аграріїв із бджолярами, того, що це якраз період обробки полів. Аграрії мають повідомляти бджолярів, щоб вони не випускали своїх пчол, щоб вони не потравили. Ті бджолярі, які не вивезли свої пасіки, то що багато хто з Донецької області повивозив, вони намагаються самі або з військовими адміністраціями спільну мову з аграріями, того, що не всі знають, в які посадки стоять ці вулики, тобто, щоб під час обробки полів не померли ці бджоли. Наразі бджолярі починають збирати літній мед. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.